Через відлигу та опади у Карпатах зберігається третій рівень лавинної небезпеки, попереджають синоптики. Сходження снігу прогнозують у горах та високогір'ї Закарпатської, Івано-Франківської та Львівської областей. Рятувальники застерігають, існує загроза зсувів снігу на дороги. Окрім цього, через потепління очікують значне підвищення рівня води в річках басейнів Сяну, Дністра, Пруту та Сірету.